Je tu ďalší diel série Ukrajinské s Jetým. Som v kapitole čísla 2. $25. 25 dolarov. $36. 36 dolarів. 25 гривень. 25 гривен. $58. 58 доларів. $36. 36 доларів. $47. 47 гривень. Це коштує 47 гривень. То стої. 47 гривен. То стоит 36 гривен. Це коштує 36 гривень. 47 гривень. 47 гривен. Стоит то 47 гривен. Це коштує 47 гривень. Це коштує $58. То стоїть 58 доларів. $22. 22 гривні. А 25 гривен. І 25 гривень. Це коштує 58 гривень. То стоїть 58 гривен. $22.25. 22 гривен. А 25 гривен. То стоит 58 гривен. Це коштує 58 гривень. Перфектно.